Вітаю вас. Це після мован телеканалі СК1. Я Ірина Степаненко. Сьогодні запрошую вас на розмову із кандидатом на пост президента України, лідером політичної партії «Основа» Сергієм Тарутою. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Рада вас знову бачити в Житомирі. Дякую. І вітаю уже в якості кандидата на пост президента. У цій якості ми з вами зустрічаємося вперше. Ви знаєте, я ніколи для себе таке майбутнє не розглядав. І чому ж сьогодні? Вирішив, тому що не хочу виїжджати з країни. Я бачу, як вона руйнується, як бачу, що як ті, хто сьогодні намагаються теж знову ілі зберегти посаду, ілі прийти, і для цього не мають ніякого досвіду, ніякого розуміння, ніякої професійності і бачення країни, і вони намагаються сьогодні взяти відповідальність, велику відповідальність за майбутнє. Там більше 40 мільйонів все ж таки населення України. Це велика відповідальність, і до цього треба ставитися дуже, дуже обережно. Сергій Олексійович, ви людина досвідчена і прагматична. Які переваги як кандидата відчуваєте і можете назвати зараз нашим глядачам? І це от дуже важливо, що ми спілкуємося зараз з телеглядачами. Я хочу довести, що все ж таки кожен керівник, особливо держави, і президент, і прем'єр, і в тому числі депутат, мусить все ж таки відповідати дуже важливим критеріям. І це критерії, які я називаю 3П. Ну, це не Петр Порошенко, а це професійність, порядність, патріотизм. Тому патріотичних і порядних у нас дуже багато в країні, але ж вони не беруть на себе відповідальність сказати, що я вже готовий стати президентом. Це означає, що мусить бути ті компетенції, ті його якості, які відрізняють від інших. Це обов'язково професійність, досвід. Тому що управління країною – це дуже важливо. Бути тим моральним авторитетом і тим, який все ж таки об'єднає країну заради майбутнього розвитку і скаже, ми хочемо побудувати таку країну до 30-го року. Вона мусить бути одною із найкращих в Європі. Вона мусить досягти показників економічного розвитку чуть більше, ніж наша Польща. Це означає, що люди отримувати будуть більше грошей і пенсій. І тому професійність, його досвід, особливо розуміння стратегічне, команда являється головною частиною. І важливо, щоб репутація. Коли ми у ці складові пред'явимо до кожного із претендентів, то я абсолютно впевнений, що коли люди розумом підійдуть, а не серцем, то залишиться менше, ніж на одній руці. Може залишиться 3-4 максимум, може навіть 2-3 кандидата. Тоді вибір буде дуже малий. Але як сьогодні вибирають? Він каже, я чесний. О, чесний, давайте по приколу. Зараз ми йому дамо цю можливість. Ну ці ж вже руйнували країну. Ну нехай ще цей поекспериментує. І особливо, коли ми кажемо, що людина, яка дуже гарно грає роль, артист, я поважаю дуже багато артистів, і коли він на сьогоднішній день каже, о, я готовий, а що ти маєш для цього? А він каже, та ну такі другі ж руйнували, ну я поекспериментую, я пожартую. І багато людей, особливо таксист в тому ж Києві, коли зустрічався, каже, ну так по приколу. Ну це ж майбутнє нашої країни, і від нього залежить, як країна буде жити в майбутньому. Збережеться вона як унітарна, буде тут можливість для кожної людини бути щасливою і жити в нашій країні. І це дуже велика відповідальність. Тому, коли ми підходимо з такими вимогами, це означає, що важливо не те, що людина сьогодні кандидат обіцяє. Важливо, а він робив в своєму житті це, а була у нього репутація, є у нього досвід. І, як сказано в Біблії, по ділам твоїм судять, а не по словам. І тому це головне. А сьогодні у нас практично всі більше кажуть, але ніхто не дає чітку відповідь,
як це робити, ким це робити. І це дуже важливо. Я правильно зрозуміла? По тому, що ви сказали вище, дуже легко читається конкретний дуже кандидат. Чи можна стверджувати, що перемога саме цього кандидата, якому зараз дають найбільше рейтинги, є найбільшою загрозою? Можливо, ви бачите інші? Найбільша загроза – це діючий президент. Це найбільша загроза. Тому що не буде зупинена війна, буде руйнування далі економічне. Уже все в Європі до нього це як хромаутка. Він абсолютно неспроможний. Я був на конференції по безпеці 2 тижні тому назад в Мюнхені. Це головна конференція в світі по безпеці. Там збирається біля 450 політиків всього світу. І нашому президенту, це не тільки нашому, це нашій Україні, не дали місто в головної панелі в конференц-залі. Десь він там, це перше за 5 років. І це означає, що він повністю зруйнував довіру не тільки всередині країни, а і за межами. Тепер ми кажемо відносно того, що там Зеленський, ти маєш сили змінити країну, це дуже здорово. Але починай тоді займатися поступово. Створив партію? Добре. Давай тоді, покажи, який план дій, яку ти зробиш країну, хто буде робити. А не так, ой, хлопці, давайте я пішов, а давайте тепер, давайте пропозиції. Про що ми кажемо? Які пропозиції? У тебе мусить бути в голові чіткий план. Яку ти будеш робити країну? Навколо чого ти будеш об'єднувати? Тому що об'єднуватись треба, але об'єднуватись навколо цілі, навколо ідеї, а не навколо прізвищ. І тому хочеш бути? Піди, стань мером Криворога або Дніпра. Покажи, що ти здатний. Покажи, що ти найкращий мер після цього, як робив Рейган. Рейган спочатку був сенатором, потім один термін найбільшого в Америці штату, який втричі по ВВП більше, ніж Росія. Він був двічі, і він показав, що він ефективний, тому що великий досвід у Рейгана було розуміння, бачення країни, як її забезпечити сильну економіку, як забезпечити сильний політичний вплив, і у нього була команда, найкраща команда. І це треба що робити, а не експериментувати. Ну, пане Сергію, раз ми в площині аналітики кандидатів, не можу не запитати ще про одну, мушу запитати про одну лідерку, якою, ну, в принципі, так показує соціологія, про Юлію Тимошенко. Вас сватають деякі експерти. Як прокоментуєте, яким бачите другий тур? Другий тур, я розумію, що Тимошенко вийде в фінал, і важливо, щоб, якщо ми беремо цих трьох кандидатів, то я буду голосувати і я, і буду все ж таки доводити політичної сили і людям, що Тимошенко президентом буде із цих трьох найкращим. І тоді буде все ж таки можливість змінити країну. Вона дуже багато чого взяла від стратегії, яку ми розробляли. У нас дуже багато спільного з точки зору цілі, ідеї. Ми розуміємо, як буде розвиватися країна, як нам забезпечити те, щоб кожна людина, особливо пенсіонери, не виживали, а жили достойно. І да, дійсно сьогодні багато кажуть, що у мене великий рейтинг прем'єрський, і що ми можемо працювати в тандемі, і що наш тандем сьогодні найкращий, і це дійсно можливість така є, але залежить від того, переможе вона чи ні. Але я думаю, що у неї найбільші шанси, тому що у неї є електорат, у неї є чітка стратегія зміни Конституції. Без зміни Конституції нічого не буде. От у нас є розбіжності з точки зору процедури. Я за те, щоб була вона дійсно народна конституція, щоб вона приймалася не в парламенті, щоб вона приймалася на конституційному зібранні, але треба її змінювати. І у нас співпадає економічна модель. У мене більш амбітна,
тому що вони пропонують 7%, але 7% не врятує нашу країну. Я пропоную 10% і більше. Це дуже-дуже складна частина. Вона розраховує на те, що у нас в команді є ті, які можуть забезпечити, дуже ефективні, порядні, професійні. І разом ми можемо дійсно дуже швидко зробити країну для людей. Пан Сергій, те, що ви сказали, це серйозна підтримка на адресу іншої кандидатки, яку виводять і так соціологи в лідери. Чи не плануєте ви об'єднання? Можливо, навіть зняття кандидатури своєї на користь? Ні, ви знаєте, вона іще, коли я тільки від Маріуполя прийшов в парламент, мене багато хто запрошував, в тому числі і вона запрошувала, іди, і вона давала мені сигнали, що готова бути, дати пропозицію, що я був там другою особою, але я не хочу брати відповідальність за всю історію тої чи іної політичної сили. Тому що, коли ти об'єднуєшся, це означає, що ти тут же береш всю репутацію на себе. А головна моя цінність і цінність команди – це наша репутація. Тому ми сказали, да, у нас багато ми співпадаємо, але ми створили політичну силу основи для того, щоб не брати на себе весь історичний тягар. За добро ми готові приєднатися, але багато того, з чим теж ми не згодні. І це означає, що ми свою політичну силу утворили, ми робимо повністю мережу по всій країні, і дуже приємно, що в деяких регіонах ми сьогодні вже дійшли до села, і це означає, що у нас великі амбіції на майбутні парламентські вибори, ми хочемо зайти, можливо, буде об'єднання з другими політичними силами, але з тими, які не мають поки цей негатив історичний, і бажання, і ціль наша – пройти в парламент і бути одним із тих, які будуть концентрувати здорову частину в парламенті депутатів, а наше завдання, щоб було 230-240 депутатів, які прийдуть змінювати країну, які будуть погіршувати своє життя, тому що будуть працювати на країну і віддавати весь свій час, всю енергію і здоров'я. Але це мусить, це треба зараз зробити. 240 депутатів, які будуть мати політичну волю змінювати країну, убрати цю корупцію, убрати олігархічну систему, змінити конституцію, зробити незалежну судову систему, щоб було верховенство права, щоб дуже швидко зробити так, щоб кожна людина відчула, що вона є головною цінністю, щоб вона отримувала тут 10-12 тисяч пенсіонери зарплату, щоб була середня зарплата 20-25 тисяч гривень, щоб не було такої інфляції галопуючої і стримувалась. Це можливо абсолютно. І тоді люди відчують. І зменшувати тарифи не деклараціями, а зменшувати тарифами ринково. Через те, що більше добувати газу українського, більше видобувати, робити модернізацію наших всіх генеруючих електростанцій. І тоді зменшиться ціна газу ринково, зменшиться також електроенергія. І зробити повну модернізацію житлово-комунального хазяйства. Туди люди на 40-50% зменшать витрати такого дуже дорогого ресурсу, як сьогодні газ і електроенергія, вода і плата за квадратний метр. Ви щойно пройшлися по ключовим таким моментам, які дуже болять всій державі. Ви пообіцяли високі зарплати, обіцяєте в своїй програмі, справді, пенсію в 10 тисяч, зарплату в 25. А ви розумієте, якщо ви завтра станете президентом, теоретично, уже на наступний місяць люди очікуватимуть цього. Ви людина бізнесу, ви добре знаєте, щоб пообіцяти, треба звідкись взяти. Абсолютно. За який період і за яких умов можлива повна реалізація вашої програми, з якою ви йдете в президенти? Кінцева ціль наша. Це до 30-го року 710-750 мільярдів доларів ВВП. Це означає, що уровень доходів буде чуть краще, ніж в Польщі, тому що Польща на цей час, ми плануємо, що у неї буде, так розраховуємо, 650-680 мільярдів, якщо вона буде розвиватися цими темпами. Це означає, що доходи населення будуть більше, ніж в Польщі. Тобто повертаємося назад. Що треба робити кожен день? Найцікавіше, про умови, да. Дійсно. За яких умов кожен день, для того, щоб... Умови – це тільки одні. Це
інвестиції. Інвестиції, причому у нас є модель, як залучити сюди за цей час, за період 460 мільярдів доларів інвестицій до 30-го року. Повертаємося, що треба робити кожен день. Вибрали президента. В перший же день після інаугурації треба підписати дуже важливі закони для того, щоб люди повірили, що їх не дурять. Тому що коли ми кажемо, що пенсія 10-12 тисяч, це треба 3-4-5 років. До чого треба дойти? І щоб інфляція не стрибнула за час. І щоб інфляція все. А це означає, перший день ти підписуєш указ про імпічмент президента, тому що всі розуміли, що все ж таки іде не узурпація влади, а навпаки ти готовий трансформувати. Другий указ про трансформацію інституту президентства. Я десь 4 місяці тому назад, вже півроку назад, робив презентацію, яку я бачу роль президента і який я бачу інститут президентства. Це він зовсім не такий, він зменшується з 324 або 325 до 74, убираються всі функції, які йому абсолютно не потрібні. Переноситься адміністрація із Банкової в Мар'їнський парк, там менше міста, менше буде людей і менше повноважень. Тобто із узурпатора через реформатора зробити інший зовсім інститут президентства, який буде відповідати тільки дуже важливої функції – це арбітр. Він мусить приймати участь тільки коли ілі законодавча, ілі виконавча влада, чи місцеві там регіони порушують Конституцію. Це його головна роль. І відносно зовнішньої політики поки ще залишається, але поступово треба передати на уряд зовнішню політику. Відносно головнокомандуючи, це означає тільки в складний час. Все інше це уряд займається, як в інших демократичних країнах. У це указ відносно повної трансформації, щоб на майбутнє ні у кого було бажання прийти і узурпувати владу. Далі треба закон про мирний план, урегулювання ситуації на Донбасі і закон відносно того, щоб зробити за основу дії і парламента, і дії уряду по стрімкому економічному розвитку. Тільки гроші, якщо будемо більше заробляти, а не позичати, можуть нам все-таки дати можливість реалізувати те, що я кажу. І висока пенсія, висока зарплата. За рахунок чого? За рахунок того, що прийдуть інвестиції. Інвестиції почнуть модернізувати повністю всі наші галузі економіки. Вони будуть більше технологічними, конкурентноспроможними. І тоді з'являється можливість, тому що буде виробництво підвищувати, піднімаєш зарплату до 1000-1200 доларів. Більше податків, ці податки в бюджет, місцевий, державний. І тоді більше грошей для пенсіонерів. Це економічна модель. Я все життя займався економікою, промисловістю, і я розумію, як це зробити. Щоб вона працювала, потрібен як мінімум мир в країні. У нас війна. В своїй програмі ви національну ідею сформулювали як мир, добробут і повага. Саме мир на першому місці. Мирний план і три основи. Сергій Тарута, озвучте, будь ласка. Це те, що я презентував на конференції по безпеці в Мюнхені 2 роки тому назад. Він передбачає, і тоді сказали, що це неможливо, але зараз вже багато країн, багато політиків, які займаються допомогою Україні по урегулюванню конфлікту, взяли за основу це. Це і миротворчі сили, і ми вже бачимо, що ООН вже обговорюється, хто буде приймати участь. Це тимчасова міжнародна адміністрація, тому що бойовики там ніколи не будуть партнерами для миротворчих сил. І це юстиція переходного періоду для того, щоб там працювало законодавство, міжнародне право. Не українське воно не працює, не російське, а міжнародне. Тому що міжнародне воно гуманно, воно націлене на те, щоб допомагати кожної людині. А тепер, як цього досягти? Ми бачимо, що Мінськ не працює. І тому в цьому плані є багатосторонній формат переговорів постійно діючий. Це і американці, але в першу чергу німці, французи, спецпредставники від керівника держави, також спецпредставник від Європейського Союзу,
Америка, Росія і обов'язково з України. І в Відні на постійній основі до цього готов долучатися уряд Австрії і конкретно канцлер, тому що він був в тому році, був у нас в Маріуполі, був в Краматорську, він знає ситуацію. Більше того, вони в коаліційній угоді записали. Він приїжджав до мене в рідну школу, яка знаходиться практично на сьогодні 2 кілометри від останнього блокпоста. І вони теж готові долучатися разом з ОБСЄ. І це якраз багатосторонній формат. Але треба і двосторонній. Президент-президент, прем'єр-прем'єр і обов'язково парламент-парламент. Ви, якщо станете президентом, готові сісти за стіл переговорів із Путіним? Ну, безумовно, без прямих переговорів я не вірю, що хтось за нас це питання вирішить. Чим готові поступатися? Домовлятися це треба десь поступатися. Домовлятися це означає, що є у нас червоні лінії, за яких ми не, при яких умов не зайдемо. Червона лінія – це відновлення території по Донбасу. Це означає ніякої федералізації, але для всіх регіонів України це повна децентралізація якраз на моделі Польщі, яка по своїм повноваженням має більше у регіонів, у територіальних громад повноважень, ніж Російська Федерація, їх федералізація. І це офіційний статус російської мови, російської мови. То ви за двомовність? Ні, я державна мова тільки українська, а офіційна мова і російська, і англійська. Більше того, дати можливість всім мовам національних меншинств на тих територіях, які вони проживають, і навчатися, і спілкуватися. Тому що не треба забороняти, це неправильно. Я виріс в Маріуполі, навколо було дуже багато болгарських, греческих сил, але вони розмовляли на своїй мові, нікому не заважали. Театри на своїй мові, школи були на своїй мові. Як ми можемо на сьогоднішній день це забороняти? Тому що великі допомагають завжди малим, сильні допомагають слабким. Це правильна філософія. Тут і тому це те, що є компромісом. Ну і відносно дуже важливої теми, це і в тому числі позаблоковий статус. Тому що України ніхто не обіцяє те, що ми будемо членами НАТО. Якщо казати це відверто. Якщо не брехати людям. Я розумію, що люди сьогодні через це НАТО, вони розуміють, що це безпека. Ні, ніхто не буде вписуватися в нашу драку. І що вони кажуть? Поки НАТО, керівництво НАТО, поки є у вас конфлікт з сусідом, ми ніколи не будемо вас брати. Як тому захиститися треба від сусіда, який не дотримується своїх взятих на себе зобов'язань? Дивіться, і відмовитись від НАТО? Треба зробити так, щоб нас поважали, щоб ми були суб'єктами. Що для цього треба зробити? Щоб була сильна армія. Повірте, Ізраїль не чекав НАТО. Хоча НАТО запрошували Ізраїль. Вони сказали, ні, ми самі в змозі зробити ефективну армію, яка буде стримувати. Тому що поважають, коли ти сильний. Ми можемо бути сильні економічні, ми можемо. Ми можемо дати можливість жити краще нашим людям, ніж в Росії. Ми можемо зробити сильну армію, яка буде стримувати, щоб вони боялися. Але це сучасна армія. Це не така, як зараз нам рисують. Тому що нічого із нового озброєння за ці 5 років і не сталося. Тому є чітка концепція, як зробити так, щоб поважали нас і ніколи в голові у них не було бажання прийти сюди. Як зробити так, щоб ми не залежали економічно від Росії, щоб не було у нас залежності від цього газу. І є чітка стратегія, що треба зробити. А коли ми будемо сильні, тоді запрошує НАТО. Але ми мусимо рішення тільки на референдумі, щоб люди сказали, ми готові. Сказали, готові, йдемо. Але вся країна. А не тільки парламент, до якого сьогодні 2% довіри. Вони нелегітимні. Як вони можуть приймати рішення за український народ? Це те, що треба питати на референдумі.
Пан Сергій, у нас кілька хвилин буквально. Є ще одне дуже чутливе питання, до якого, ну, по Конституції президент не має прямого стосунку, але по факту є по-іншому. Церква, як будете, як ставитесь ви до питання церковного, що будете робити, якщо станете президентом? В правильній державі завжди церква, вона відділена від держави. Тому що у нас дуже багато єпархій. У нас ж не тільки єпархія сьогодні... Ні, це зрозуміло, у нас три хвилини буквально. Пане Сергію, ви є людина віруюча, що будете робити з Православною Церквою України? Держава повністю відходить до втручання до цього дуже делікатної проблеми. Нехай люди самі розберуться. Прийде час і буде єдина церква. Але не треба насилувати. Треба еволюцію, а не тиск і революцію. Те, що зараз бачимо, ну що ми бачимо? Ми бачимо протистояння, дуже сильний конфлікт сьогодні між Філаретом і Епіфанією. Він уже є. Тому що модель, яку пропонував Філарет, вона була повністю незалежна українська церква. Сьогодні ми були під Москвою, зараз під Грецією. Це теж неправильно. Ми мусимо бути все ж таки суб'єктом. І тому держава не мусить втрачатися. І зробити так, щоб поважали кожну релігію. У нас їх дуже багато, у нас протестантів дуже багато. А це кожна людина мусить вибирати. І точно держава від цього треба, щоб відійшла. Можу поставити питання, яке ставлю абсолютно усім кандидатам у президенти, хто фінансує вашу передвиборчу кампанію, який бюджет? Ну, слава Богу, що у мене достатньо грошей для того, щоб мені і моїй родині фінансувати, а також по житті дуже багато. У нас є сторонники партії, які сьогодні, слава Богу, допомагають, вони розуміють, що це ж не про таруту, це служіння, і це означає, що ми хочемо змінити країну, але ж не для мене, не для моєї родини, ми хочемо змінити для всіх. І тому я їм кажу, давайте, допомагайте, давайте, інвестуйте. І в тому числі в мене багато було друзів, які працювали завжди, які сьогодні розуміють, що це я роблю щиро, і сьогодні допомагають фонду, ну, а в основному це мої гроші. А який це бюджет? Який бюджет сьогодні виборів? Скільки коштує виборів? Бюджет вибори – це десятки мільйонів, це НАСК, ми здаємо звіт, є у мене керівник штабу Ніколаєнко Андрій, який це знає, який цим керує, і ви знаєте, що сьогоднішня передача – це теж треба в рамках бюджету, і ми до цього дуже-дуже ретельно відносимося, і я думаю, що кожен, хто хоче, може зайти на електронний сайт, він є, і отримати. Дякую. На завершення буквально кілька слів. Ваше звернення до людей – як їм не помилитись? Як не помилитися, треба підійти з розумом. І коли я кажу 3П – професійність, порядність, патріотизм, але треба розуміти, що професійність – це не тільки, що ти розумієш професію, а це означає, що у тебе є досвід, у тебе є репутація, тому що треба репутацію до країни, і у тебе є стратегія і команда. І я хочу привітати всіх жінок. Завтра буде у нас велике свято, і тому це найкраще там весеннє свято. Я виріс в родині і бабусі, і мамусі. Це були мої ікони, які до сьогоднішнього дня є такими самими світлими образами. І тому я бажаю всім нашим жінкам бути щасливими, щоб їх любили, любили чоловіки, любили діти, любила держава і розуміла, що жінка – це богиня. Це святе. А на святе треба молитися, допомагати і ніколи не ображати. І щоб були посмішки не тільки на губах, а і на очах. Дякую вам. Ось такий він романтичний і прагматичний Сергій Тарута, кандидат на пост президента України. Дякую за розмову. А вам за увагу. До наступної зустрічі на СК1.